Однією з найбільш шанованих професій вже не одне тисячоліття лишається професія вчителя. У великій залі Муздрамтеатру з професійним святом привітали херсонських освітян. Привітань приєдналися і управлінці нашого міста, і народний депутат України Володимир Сальдо, і навіть міліція. Головний міліціонер області Валерій Літвін часто згадує свого першого вчителя. Вони з нами мучились, тому що я не був ідеальним учнем. І огромне спасибо всім учителям, які мене вчили, за те, що все-таки вони приложили свою руку к моєму воспитанню. Тимчасово виконуюча обов'язки міського голови Зоя Бережна згадує, що у перший клас їй довелось поступати двічі. Мені на 1 вересня повинно було в той часи виповнитися 7 років. І мене пустили в школу, тому що я вже вміла читати, і я пішла раніше на один місяць. Провчившись один місяць, мені сказали, все, прийшла якась перевірка, вам ще не виповнилося 7 років. І мене із школи, можна сказати, прибрали з першого класу. Безумовно, я пам'ятаю свою Надію Андріївну, вчительку, і Софію Васильівну. У нас було дві вчительки, я навчалася в такій малокомплектній сільській школі, де в одному приміщенні навчалася відразу 3 класи – перший, другий, третій. На кожному ряду сиділи по дітям, там 5-6-7 дітей. Тому я вважаю, що для мене перший вчитель – це герой, тому що кожна людина, яка носить професію вчителя – це героїчна людина. Теплі слова подяки, грамоти та квіти отримали херсонські вчителі за свою відданість професії. Народний депутат України Володимир Сальдо до вчителів ставиться з великою пошаною. І як дідусь розуміє, наскільки важко із сучасними дітьми. Я зараз можу по своїй онучці сказати, що вона може так дістати, що витримати важко. Вона, може, коли пішла до школи, стала дисциплінованою. Вона хоче йти до школи, їй цікаво там, і вона з такою, знаєте, вже дитячою відповідальністю про це говорить. Тамара Юріївна у сфері освіти працює вже 45 років. За цей час зробила чимало висновків. Якщо вчитель вміє привити у дитини любов до себе, не до вчителя, а мається до власної особистості, любов до перспективи життєвої, то тоді обов'язково з учня виросте гарний професіонал, а значить буде розвинене життя, буде якісне життя в нашій країні. Катерина Володимирівна отримала грамоту за співпрацю з органами УМВС під час освітнього та виховного процесу. Жінка за фахом – практичний психолог, і виховання дітей для неї – головне завдання. Мені дуже хочеться розвиватися в моїй діяльності практичного психолога, займатися корекційними заняттями з дітьми, проводити батьківські збирання, тренінги з батьками дуже цікаво, які проходять в школі. З першокласниками теж цікавий процес адаптації їхньої до школи. Так, для працівників освітянської галузі на сцені виступали танцювальні колективи Херсона, повітряні гімнасти гурту «Джин Рог» та був спеціальний сюрприз від Міністерства внутрішніх справ. На берегі кращу необ'явлений бой, і не гасне вікно, де любима є. Переможець багатьох музичних конкурсів вокальний ансамбль УМВС «General Voice» привітав вчителів піснями з їхньої молодості. До речі, гурт у цей день відзначив перший рік з дня свого створення, тому відзначив подвійне свято. Так у залі були і сльози радості, і сміх. Все, як і у професійній діяльності людей з великої букви – вчителів. Зараз Адріан Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».